Дорогі браті і сестри, в п'ятий тиждень після Пасхи згадується зустріч Господа нашого Ісуса Христа з жінкою-самарянкою біля колодязя, який ще в Старому Заповіті викопав Іаків. І бесіда їхня про воду, живу воду, яку людина, котра п'є, засвоює, і вона стає водою, яка тече в життя вічне, і хто цю воду буде пити, то ніколи не буде мати спраги. Це вода, це Христос. Господь, власне, про себе говорив цій жінці і нам зі сторінок Євангелія, завдяки апостолу Евангелісту Іоанну Богослову, ця історія була записана, і ми її читаємо цю неділю. Самаряни особливі були люди, вони не сильно спілкувалися з юдеями, і навпаки також, у них був якийсь момент такого відчуження. Але Господь на прикладі спілкування з цією жінкою показав, що Він прийшов для всіх людей. Для Нього нема різниці, якої ти національності, якого ти роду племені. Він для всіх прийшов, і для всіх звучать Його слова про життя вічне, про любов, про спасіння, яке можна унаслідувати тільки через Нього, Господа нашого Ісуса Христа. Споживаймо цю живу воду, віруємо Господу, молимося Йому, тому що Він є наше спасіння, Він є початок і кінець всього. Амінь. Христос воскресе!